Вітаю вас, ви дивитесь «Власні підсумки» у студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас найцікавіші та найгарячіші новини тижня. Уряд заборонив оформляти паспорт громадянина України з використанням бланка у формі книжки. Відповідну постанову прийняли і на засіданні 21 березня. У пояснювальній записці до постанови зазначається, що таке рішення приймається, тому що підрозділи міграційної служби в повному обсязі забезпечені матеріально-технічними ресурсами, необхідними для оформлення і видачі паспорта у формі ID-картки. За даними Міністерства внутрішніх справ, що розробило проєкт постанови, на 13 лютого 2018 року оформлено 1 542 538 паспортів громадян України з безконтактним електронним носієм у формі ID-картки. Пологи та спостереження за вагітністю будуть безоплатними для пацієнта після запровадження медичної реформи. Держава зобов'язується покрити витрати на 100%. Медична реформа не передбачає введення оплати за пологи від породіль. Реформа передбачає перехід на нову модель фінансування державою медичних послуг, які надаються українцям. Зокрема, стаціонари або лікарні з 2020 року почнуть отримувати від держави оплату за надані послуги конкретному пацієнту. Нагадаємо, що зміни у системі охорони здоров'я розпочнуться цього року з первинної ланки. Так, у квітні стартує національна кампанія з вибору лікаря, терапевта, педіатра чи сімейного лікаря. А з липня заклади первинки, які уклали договори з Національною службою здоров'я, почнуть отримувати прямі виплати від держави за обслуговування пацієнтів. Вибір сімейного лікаря має стати для українців головною медичною подією 2018 року. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, яка зазначила, що у квітні в закладах, які приєдналися до електронної системи охорони здоров'я, можна буде почати підписувати декларацію зі своїм лікарем. Це документ, який підтверджує, що ви обрали саме цього фахівця. За словами посадовця, декларація не підписується раз і назавжди. У будь-який момент можна укласти декларацію з іншим терапевтом, педіатром чи сімейним лікарем. При цьому скасовувати попередню не треба, адже при укладенні нової декларації зміни автоматично зафіксують у системі. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власне інфо. Правоохоронці з Рівненщини викрили правоохоронців з Вінниці, які, використовуючи своє службове становище, продавали інформацію з обмеженим доступом. З'ясували, що працівники одного з відділів поліції у Вінниці, маючи доступ до автоматизованих систем Міністерства внутрішніх справ України, незаконно збували стороннім особам за грошову винагороду інформацію з обмеженим доступом, що призвело до її витоку. Пропозицію щодо надання за матеріальну винагороду відомостей з автоматизованих систем державних органів у соцмережах виявили правоохоронці Рівненщини. У домівках та робочих місцях підозрюваних провели обшуки. Вирішується питання про повідомлення особам про підозру у вчиненні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, за несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в автоматизованих системах, одержання неправомірної вигоди. Відповідно до Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за вказані злочини у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Вінниці поліція затримала двох шахраїв, що використали стару злочинну схему і ошукали 7 вінничан. До своїх жертв вони дзвонили по телефону і повідомляли, що їх дитина потрапила в поліцію. Довірливі люди віддали зловмисникам 200 тисяч гривень. У стані афекту люди віддавали чималі суми для залагодження питання. Зловмисників затримали на гарячому біля під'їзду будинку під час передачі грошей потерпілою. Коли жінці зателефонували та повідомили, що її син у поліції, вона з іншого телефону одразу ж зателефонувала на спецлінію 102. Тоді почалась спільна робота вінничанки з поліцією щодо затримання шахраїв. Весь цей час 72-річна жінка продовжувала розмову з незнайомцем і погодилась на його умови. Коли зловмисники приїхали на таксі, за грошима їх вже чекала поліція.
Шахраями виявились сумчани 30 та 35-річні чоловіки, один із них – рецидивіст. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Наразі вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. У поліції закликають бути обачними та не довіряти подібним дзвінкам. Перевірте, де насправді може знаходитись ваша рідна людина. Якщо невідомі під різними приводами просять перерахувати чи віддати гроші, не гайте часу, звертайтеся до поліції. Новина, яку поширюють у соцмережах, вкрай стурбувала вінничан. Про те, що у місті з'явився маньяк, який нападає на дітей молодшого шкільного віку, батьки дізнаються з смс, що їм надходять. На інформацію відреагувала поліція. Зі слів поліцейських, зареєстрований єдиний факт розпусних дій невідомого чоловіка відносно 11-річної дитини, який мав місце 19 березня у будинку на вулиці Максима Шимка. Поліцейські проводять увесь комплекс необхідних заходів для встановлення особи зловмисника та його затримання. У Вінниці є кілька загальноосвітніх навчальних закладів, де поглиблено готують молодь, яка має схильність до точних наук. А ось у юних талантів з районів такої можливості раніше не було. Ситуацію збираються виправити. Виконувач обов'язків директора департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Володимир Буняк повідомив, що на базі ВНТУ буде створено ліцей для обдарованої молоді з усієї Вінниччини. Там діти навчатимуться безкоштовно. Про це йшлося на засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з бюджетних питань. Детальніше про створення такого ліцею читайте на сайті «Власноінфо». Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. 5 років боротьби не виснажили життєрадісного Олексія з села Слободище Лінецького району, що на Вінниччині. Він не занепадає духом і вірить у своє одужання. Також вірить у те, що її дитина буде здоровим і щасливим хлопчиком – мама Олексія Віта Марценюк. Зараз вони разом із сином перебувають на лікуванні у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні, адже в Олексія відбувся рецидив гострого лімфобластного лейкозу. Розпочали 6-й блок хіміотерапії за півроку. Лікарі наполегливо рекомендують негайно робити операцію з пересадки кісткового мозку, бо за умови ще одного рецидиву хвороби шанси на життя мізерні – 30%. Вартість операції – 250 тисяч гривень. Операцію можна провести в Україні, адже у родині Марценюків, окрім Олексійка, є ще 2 діток, які підходять як донори кісткового мозку. Наразі мама перебуває цілодобово в палаті з сином, працює в родині тільки тато. Тож родина Марценюків звертається до кожного, хто має змогу допомогти, бодай невеликою сумою. Усім, хто може переслати будь-яку суму на операцію хлопчика, надаємо для цього потрібну інформацію, яку ви зараз бачите на екрані. Перехід на літній час у 2018 році в Україні відбудеться у неділю 25 березня. Українці переведуть стрілки годинника на 1 годину вперед, а це означає, що вставати доведеться раніше. Не забудьте і ви перевести свої годинники на літній час. Це були власні підсумки, а ми бажаємо вам тільки гарних новин. Дивіться нас на сайті «Власноінфо» та шукайте у соцмережах.